Екологія – це те, що не вдається нам переживати кожен день, тому щоб тренувати своє тіло, працювати з неприємними відчуттями під час пологів, ми це робимо на йозі. Ми робимо собі трішечки боляче для того, щоб розуміти, як за допомогою дихання ми можемо цей біль зменшувати або зовсім убирати. Я покажу вам вправу, вона називається «Ворота». Починаємо її з того, що стаємо навколішки, з кішки, і потім, округлюючи спину, праву ногу виводимо вперед, стопою вперед, і переносимо вагу тіла уверх, руки донизу, і вдох, стопа вверх і руки вверх. Це ворота. І на видох прямий хребет направляємо до правої ноги. І так завмираємо. Можливо, якщо вам важко так стояти, можна використовувати щось. Наприклад, стопку книги вдома. І так стоїте, направляючи бок до ноги, відчуваючи неприємні відчуття у нозі, направляєте свій видох у цю частину тіла і розумієте, як за допомогою видоху ви можете не відчувати болю. Піднімаєтесь вверх, стопа вперед, руки вверх і повертаєтесь вниз в кішку. Долоні під плечі і міняєте ногу. Кругла спина і ліва сторона. Ліва стопа вперед, руки донизу. Вдох, стопа вверх, руки вверх, і ліва сторона, хребет до лівої ноги. Трикутник у воротах. Направляєте бок до ноги. І повертаєтесь вверх, руки внизу. Вдох. І повертаєтесь вниз знову в кішку. Можна робити цю вправу, змінюючи сторони праву-ліву, але не забувайте, що ваша увага на відчуттях болю. Потрібно трішечки робити собі боляче, і потім, розслабляючи це місце, ви будете розуміти, як вам комфортніше буде поводити себе у пологах. Це дуже зручно і просто, але це треба робити кожен день.